Леша, антрасироп. Спостереженка, блядь. Хорош, блядь. Це перекись. Так це перекис є. А ну спроси, що там наверху? Що там красиво печить? Що наверху? Піти, блядь, піти. Розпалагу пускай тянуть. Де вони там? Вниз надо выбираться. 5, ще 4 должно бути, блядь. Хто б сказав? П'ятий десь у нас перебили.